Управління капітального будівництва сьогодні виступає замовником робіт, пов'язаних з проєктуванням та реконструкцією існуючого Норвегійського колектору «Морська частина». В рамках цих заходів планується виконати проєктування камери переключення, яка розположена біля уріза води, також реконструкція існуючих підводних колекторів, які на сьогоднішній день дуже зношені, заїлені піском та іншими відкладеннями. Ці мероприятия дозволять запобігти забрудненню та руйнуванню пляжів Аркадії.